Їхав по зустрічній. Аварія трапилася на перетині вулиць Володимира Великого та Мономаха. Ауді їхала дорогою з одностороннім рухом в бік цирку. Їй на зустріч вискочила Мазда. Через удар обидві машини розвернуло і винесло на узбіччя. Пасажирку Ауді госпіталізували до 16-ї лікарні. У неї пошкоджене стегно. У поліції кажуть, водій Мазди був на підпитку. Водій автомобіля Ауді пояснив, що він рухався по автомобілі на своєму автомобілі по вулиці Володимира Великого в бік цирку, і на перехресті з вулиці Володимира Мономаха виїхав автомобіль по дорозі з одностороннім рухом по зустрічній власній смузі. Це призвело до дорожньо-транспортної пригоди, внаслідок якої постраждала пасажирка автомобіля Ауді 73-го року народження.